Друзі, вітаю на YouTube-каналі Ferrum Live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо виконувати ваші побажання, адже сьогодні у нас огляд на Moto Edge 40 не Pro. Ви дуже просили огляд цього смартфону, тож я його, власне кажучи, і знімаю. Моя мордяка вже заблюрена. Ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього апарату. Кому дуже потрібно, ви можете поставити відео на паузу і роздивитись циферки і буковки більш детально. Хто вже роздивився, слухаємо тепер про комплект. А я скажу, що в описі цього ролику ви знайдете посилання на цей смартфон в різних інтернет-магазинах, плюс посилання на кешбек, котрий допоможе вам економити на покупках в інтернеті. Також там будуть лінки на наш Patreon, на спонсорство на каналі і на донат для тих, хто хоче зробити одноразове пожертвування. Що у нас в комплекті зі смартфоном? Що, очевидно, поставляється він в коробці, але я думаю, ви мали знати, як вона виглядає. І особливістю даної коробки є те, що вона пахне. Пахне вона парфумами приємними, і це тебе налаштовує на позитивний лад. Ти купив новий смартфон, ти його відкриваєш, він ще й пахне. Замість ось цього смердючого запаху клею, пластику і так далі, що може прийти з фабрики зі смартфоном, тут нас зустрічають парфуми, це приємно. Що ще є в комплекті? Є зарядний блок на 68 Вт, це дуже приємно, і закінчується він Type-C роз'ємом. А значить, в комплекті у нас Type-C кабель. А окрім того, у нас в комплекті є... Упс... Тихенько. У нас в комплекті є документація і гарантійний талон, не знаю, чи хто їх читає взагалі, чи використовує. Окрім того, є SIM-тул для відкриття лотка під SIM-картки, і конкретно в нашому зразку можна встановити одну SIM-карту. В інтернетах пишуть, що є Dual SIM-версія з двома фізичними. Чи правда це, чи ні, я не знаю. Кажуть, що є підтримка eSIM. Усе це діло треба перевіряти у консультантів в момент покупки товару на конкретному сайті. Дзвоните і перепитуєте, якщо це для вас дуже важливо. Хоча особисто у мене більшість моїх знайомих використовують цього одну сімку одного оператора, і тому, мабуть, всім пофіг. Але, можливо, і не всім. Окрім того, в комплекті є чохол, котрий, можливо, ви бачите, що десь там трошки покоцаний, але це претензія не до мене, а до тих оглядачів, котрі тестили цей зразок до мене. А чохол, саме це слово, це чудовий привід нагадати вам про наших друзів із інтернет-магазину Wookie.ua, у котрих ви зможете придбати не тільки чохли, але й інші аксесуари для майже будь-якого сучасного смартфону. Посилання на них є в описі. Рекомендуємо цей магазин, адже користуємось його послугами і самі. Тепер ми переходимо конкретно до смартфону. Його тил виконаний із пластика. Мордяка у нас скляна, рама у нас металева, в руці труба сидить просто бомбезно. Його неймовірно приємно тримати в руках, і конкретно цей смартфон я б, мабуть, використовував без чохла. І порівнюючи його із старшою моделлю, так, він все такий же тонюсінький, але він таке відчуття, що й трошки поменше і полегше. І в старшій моделі у нас матове скло на тильній стороні, а тут пластик з імітацією шкіри, і вона така приємна. Я ніколи не подумав, що я сказав би, що от шкльо з схожими масогабаритними відчуттями, да, воно відчувається якось гірше, ніж пластик. Ну, екошкіра, ну давайте ми відверто будемо називати її пластиком, просто своєрідним пластиком. Так от воно дуже приємно і в руці сидить дуже чіпко і приємно. За це лайчина. Що у нас по елементам корпусу, окрім пилюки, котра, що очевидно, є усігда. І так, тильна панель виглядає отак, хоча я думаю, що ви вже десь 100 разів це все діло бачили. Тикс. Тут у нас є окремий острівець, на котрому живе і спалах, і дві камери. Тикс. У нас це надширококутна камера і основна просто ширококутна камера. Також виділимо логотип виробника. На фронтальній панелі, окрім дисплею, у нас в цьому самому дисплеї живе сканер відбитку пальця, в верхній частині, прямо по центру, всі перфекціоністи можуть бути спокійні, у нас знаходиться фронтальна камера. В місці переходу фронтальної панелі в верхню грань є розмовний динамік. От, якось виглядає воно так. Рамки, я сказав би, що ну майже симетричні, майже, і вони дуже тонюсінькі. Важливо. В місці переходу фронтальної панелі в ребро у нас є екран водоспад, його ефект. Тобто тут скло фронтальної панелі злизане до ребер. Ефект не дуже такий прям відчутний, але він є.
І з естетичної точки зору це 100% приємно. З практичної точки зору це значить, що скло захисне сюди встановити буде проблематично, на жаль. Але фантомних натискань на оці самі вигнуті грані в мене не було. Користуватись смартфоном усе одно комфортно. Окрім того, треба звикати, що зараз це зараз, ну, тут модно воно так. Навіть в середньому класі кожен другий смартфон у нас з екраном водоспадом. Тому доведеться, мабуть, змиритись. Окрім того, варто відмітити, що смартфон захищений від пили і вологи по стандарту IP68, і окрім того, у нас тут є бездротова зарядка. Здається, 15-ваттна підтримується. На верхній грані у нас є малюсенький отвір мікрофону. На нижній грані можна знайти Type-C порт, котрий ви точно бачите, є лоток під картки, про котрий ми говорили. Тут у нас мікрофончик основний, тут мультимедійний динамік. На правій грані у нас знаходяться, я не впевнений, що камера навела фокус, але я дуже хочу в це вірити. Тож у нас тут є кнопочка Power і дві розділені кнопки регулювання гучності. На протилежній грані немає абсолютно нічого. Зібраний смартфон якісно, за відчуттями, от прям в руках точно не розсипається. Як я вже сказав, користуватись ним однією рукою досить зручно, тримати в руках неймовірно приємно. Він завдяки от цьому матеріалу заднику неймовірно чіпкий, і от це той гаджет, котрий приємно тримати в руках. Переходимо до екрану. Тут ми маємо 6,55-дюймовий OLED-екран. Його діапазон регулювання яскравості виглядає отак от в максимумі. Ось так він виглядає. Перепрошую, ось. Та ну що ти будеш робити? Ось так він виглядає в мінімумі. І при цьому це екран ще й 144-герцовий. Чи плавний він? Уполні. Тобто він абсолютно чітенько дає відчуття плавності. Користуватись від цього смартфоном ще приємніше. Важливо, можливо, ви це помітите, а можливо і не помітите, але в деяких випадках десь на отакій яскравості і на проводках, котрі будуть в цьому відео, ви це помітите точно. Інколи пливуть у нас такі от волни по екрану, і ти з цим нічого не можеш зробити. Просто тому, що, можливо, це якийсь є такий невеличкий програмний баг, але він фікситься перезавантаженням телефону. Про що я конкретно говорю, пояснюю. Ми відкриваємо вкладочку екрану, так? Тут у нас є можливість, боже, де ж воно, зараз я знайду. Во, пункт запобігання миготінню, так? Тобто всім відомий DC Dimming. От він у мене і був увімкнений, і на зйомках проводок він був увімкнений, але чомусь екран все одно миготів. Зараз він начебто не миготить. Але нічого вам не заважає, я ж сказав, просто перезавантажити смартфон, нібито всі баги відвалюються самі собою, і миготіння точно ніякого нема. В темряві, що очевидно на мінімальній підсвітці, він читається ідеально, і особливо коли ще й не миготить, то й очі не стоплюються. На сонечку читання екрану просто пушка, немає жодних недоліків. Я, наприклад, коли робив фотографії, я завжди чітко бачив, що я фотографую. Тобто читання супер. По чутливості сенсорної сітки в мене також претензій ніяких нема. І що ми ще можемо згадати? Давайте знову повернемось в налаштування, знову зайдемо в екран. І побачимо тут пункт частота оновлення. Як ви бачите, у нас є вибір автомат. У нас є 60, 120 або 144 Гц. Що очевидно, для того, щоб економити заряд акумулятора, краще виставляти 60 Гц. Не знаю, що тут ще додати, екран в цілому пушка, у мене до нього взагалі ніяких претензій нема. Давайте ми послухаємо тепер у нас динаміки. Ваш улюблений Ліндеман Штейауф уже підвантажився, слухаємо. Як я зрозумів, і це прям стопудов, той мікрофон, на котрий ми раніше записували звук для наших відосів, котрий отут висів і точно покривав усе, що під ним, тобто і мій голос, і звук з телефону, так? На ньому це все реально чотенько от чулось вам. На жаль, цей мікрофон, котрий направлений на мене, і конкретно телефон для нього зараз десь ззаду знаходиться, він не передає нормально те, як звучить телефон. Тому повірте мені на слово. Зважаючи на габарити, що він такий тонюсенький, такий приємненький і елегантненький,
Звучить він дуже гучно. І пропустити дзвінок чи сповіщення з нього, ну, дуже складно. Я інколи в сусідній кімнаті щось там своє роблю, тобто я в своїх думках. Він лежить в цій кімнаті, а це метрів, ну, 10 точно, якщо не 15. Я його чую при відкритих вікнах, при тому, що дитина десь по хаті намагається бігати, грати в футбол, щось там шумить за вікном, вітер дує, а я ще й в своїх думках, я його чітко чую. Ну, от взагалі без проблем. Що вже казати про те, коли він у вас в кишені куртки чи в кишені ваших штанів. Ви стопудов будете його чути. Динаміки приємні і стереопара тут є. В нижньому спікеру, верхній точно підспіває. Слухаємо ще маленьку краплинку. Окрім того, навіть на максимальній гучності телефон не хрипить, звучання досить приємне. Тепер ми будемо говорити про камери. Конкретно фронталці я би поставив, ну, скажімо так, 3,5 бали з 5 можливих, тому що, ну, от більше половини селфарів, котрі вона робить, от мені подобаються. Інші, ну, трішки не до тягують до рівня, котрий би можна було назвати приємним. Але якщо ви робите серію селфарів, тобто 3-4 однакові фотки, в більшості випадків ця камера буде вас влаштовувати. Основний модуль камер робить фотки, як я вже казав, або на широкий кут класичний, або на надширокий кут. Так, зрозуміло, да? Значить, фотки в цілому бімба. Мені вони подобаються, але в деяких ситуаціях, особливо коли сонечко вже на вулиці потихенечку сідає, і, ну, трішечки вже не вистачає освітленості, то можна помітити, що на фотки з надширококутного модуля трішечки от на них не вистачає деталей. Чи критично це для вас, вирішуєте самі, але в цілому, навіть на ширококутний модуль, він в цілому юзабельний. Основний модуль взагалі пушка. Мені подобається абсолютно все. І чіткість, і фарби, і от, я не пам'ятаю, блюр. Блюр натуральний, він прям відчувається, і він дуже гарний. Особливо от на фотках, там де є линка, там де будь-яке макро, воно все просто супер гарно, так все милиться, і от воно естетично виглядає. Красавчики. 10 із 10. Відео пишеться в 4К, причому як на основну камеру, так і на фронталку. На фронталку не дуже мені подобаються ролики, але от основний модуль пише дуже достойні відео, в тому числі і з стабілізацією. Я б навіть сказав, що ці відоси в Edge 40 не Pro мені подобаються сильно більше, ніж в Edge 40 Pro. Отакі от справи. Ну, а фронтальні відео в 4К на фронтальну камеру, в сенсі, ви зараз бачите. Головна проблема, насправді, це те, що кут захоплення не надто широкий, і тому всю свою кабіну в кадр всунуть, ну, трошки проблематично. Чи критично це для вас, я не знаю. Я особисто не дуже багато людей знаю, які взагалі пишуть відео на фронтальну камеру. Особливо горизонтальні, зараз же модно отак. Тепер нічний у нас фотоконтент. Як на мене, то тут от помітне відставання Edge 40 від Edge 40 Pro, і, мабуть, це логічно. Тому що Прошка робила просто офігенні нічні знімки, тут просто достойний рівень, і, в принципі, він, от, ну, непоганий. Мабуть, ок. По камерам точно у нас усьо, і ми, мабуть, будемо переходити до заліза. Єдине, що я дозволю собі невеличку ремарку, доповнюючи попередній сказаний звуковий контент. Значить, що очевидно, в смартфоні нема 3.5 міні-джек, бо я б традиційно дуже сильно його восхваляв би і радувався б ним, так? Тож ви помітили, що його нема. А це значить що? Що вам треба використовувати? Бездротові навушники, або ж пхати сюди перехідник і використовувати ваші дротові. І тут все більше залежить конкретно від навушників і того самого перехідника, який ви сюди будете пхати, ніж від самого телефону. Тому, чи варто це коментувати в подальших оглядах, я не знаю. Зараз 99% сучасних смартфонів 3.5 міні-джеку немає. Тож ви напишіть в коментарях, я їх читаю завжди, абсолютно всі. Можливо, комусь не відповідаю, тому що, ну, не вистачає часу, вибачте. Але читаю завжди всі. Чи потрібно в майбутньому коментувати звук через навушники, якщо в смартфоні нема міні-джек? Дякую. Переходимо до заліза. Традиційно розповідь про залізо ми почнемо з перегляду скрінів продуктивності. Ми трішки скинемо яскравість. Я думаю, так буде приємніше. Тут у нас 3D Mark.
Да? Не знаю, кому ці бали щось там кажуть чи ні. Це у нас PCMark Performance. Це у нас Throttling Test. І ми бачимо, що у нас максимальний гіпс 201, умовно кажучи, а мінімальний 135, а середній 160. І у нас тут просідання до рівня в 70%. Тобто тротлінг в найжорсткому місці у нас складає 30%. Ну це не дуже прям гарний результат, але в середньому по ринку плюс-мінус як у всіх. Ну і Антутуха 700 тисяч папуг. Як на мене, як для класу телефону, абсолютно прекрасний результат. Тепер ми будемо говорити, як воно в житті, як воно насправді. Коли ви граєте в умовні танки і тицяєте на максимум усі ефекти, як би дивно це не звучало, але інколи навіть і 100 FPS може проскочити, і це фантастика. На жаль, фантастика це закінчується десь на третій, максимум 5-й катці, і там буде 60, 70, інколи 75 FPS. Якщо стати реалістом і згадати, що це середній клас, а не суперфлагман, то ми тицяємо середньо високі налаштування, і танки пархають 100 FPS, каток 15 точно. Супер. Genshin Impact на ультрах, на мій подив, тут то також можна грати взагалі без проблем. Але мікролаги вони проскакують. Особливо, коли на тебе купа мобів наскакує, і ти з ними махаєшся, там може бути так все плавно-плавно-плавно, гиц! От реально секунда втику, потім знову все йде нормально. Ставимо знову ж таки серединку в налаштуваннях, і все йде супер плавно. Тобто, якісь надпрості ігри тут будуть літати. Просто вимогливі. Ну, літати не будуть, але будуть дуже добре йти. І супер вимогливі на середніх налаштуваннях тут також от з ними проблем не буде. Чи гарний цей рівень як для смартфона середнього класу? Я вважаю, що цілком. До продуктивності претензій нема. Чи нагрівається смартфон? Так. Чи кипить прям, що в руках тримати некомфортно? Ні. Ну і тут ще дуже варто згадати, що у нас на вулиці літо, коли в піку сонечко на вулиці нам дає гарантованих 38 градусів, а в приміщенні інколи і більше може бути, тому що приміщення нагрівається, в котрому я сижу майже цілодобово, а вітру інколи тупо немає, як от зараз, тому піт з мене тече просто. От, то це впливає ще сильніше на телефон, нагріватися ще активніше. Тобто в холодну пору року він так сильно кипіти не буде. Тепер у нас батарейка. Ви бачите перед своїми очима прогон тесту PCMark Battery Life, і ви бачите 5 годин 49 хвилин, умовно 6 годин. Результат не найкращий, і точно не в топ-10. Але чи реально цей смартфон, чи реально зробити так, щоб цей смартфон прожив умовно добу? Ну, доба напряжно. Але день залізобетонно, тобто якщо ви зранку, от ви прокидаєтесь, і він у вас заряджений, уже на сотку, тобто ви його перед сном в розетку поставили заряджатись, так? Ви прокидаєтесь, він заряджений, навіть якщо у вас дуже насичений робочий день, він його точно відпрацює, і ввечері ви його знову поставите на зарядку. А якщо ви майже ним не користувались, то знову ж таки просто перед сном. От і все. Тепер щодо часу заряджання від оригінальних комплектних аксесуарів. 5 хвилин 20%, 10 хвилин 35%, 15 хвилин 47%. Тобто, умовно, половина АКБ. Я сказав би, це достойний результат, за 15 хвилин пів акумулятора ви зарядили, тобто якщо ви прикинулися, телефон посаджений в нуль, то ви дуже солідно його встигнете зарядити за той час, поки ви собі швиденько заварите кохве і поп'єте, на горшок збігаєте, мордяку помиєте і на маршруточку покрокували. За цей час пів акумулятора супер. 20 хвилин 58%, 25 хвилин 69%, 30 хвилин 79%, 35 хвилин 86%, 40 хвилин 92%, далі йде прям супер повільно. 45 хвилин 99% і аж на 47-й сотка. Результат не найкращий знову ж таки на ринку, але не стидоба. В цілому приємлімо. Цілком. Мабуть, сказав про все, що хотів. Робимо висновки. Офіційно цей смартфон в Україні, наприклад, Valo, наприклад, в Foxtrot,
вартує у нас 15 тисяч гривень. Сіровози пропонують за версію 256, як підказує каталог, щось в районі 13-800 гривень. Чи адекватний це прайс за цей смартфон? Я більш ніж впевнений, що так. Він офігенно сидить в руці, він кльово зібраний, в нього є і захист від вологи, і пилу, і бездротова зарядка, не знаю, кому воно потрібно, але воно є. У нас цілком адекватні камери, не можу сказати, що прям пушка, але, ну, в своєму класі, мабуть, все ж таки пушка. Серйозно пише відоси, мені дуже подобається реально. У нас серйозний звук через динаміки, він цілком відпрацьовує те, що від нього вимагається. І окрім того, якщо ви в невеличкому приміщенні будете слухати якусь музичку, і важливо, щоб нікому при цьому не заважати, от, то він також це діло виконує і цілком задовільняє вимоги. Що ще? У нього адекватний рівень продуктивності і, ну, не найкраща на ринку, але досить солідна автономність, як для класу, і як для такого тоненького і приємного для рук корпусу. Приємний телефон, абсолютно, цілковито і повністю. Не знаю, чи для когось це не очевидно, і не всі, що очевидно є, і він працює точно. Ідеально. Можна доколупатись за закруглений екран, але звикайте, люди добрі, зараз це у китайців і взагалі у всіх тренд, і тому ви це будете бачити найближчим часом просто повсемісно, за виключенням найбюджетніших смартфонів. Ви, може, рочки там за 3, за 4, ця мода зникне і знову екрани стануть пласкими. За що ще тут от прям конкретно придратись так, щоб, ну, міні-джек хотілося. Мені. В кожному смартфоні. Але, на жаль, цього ніколи не станеться. Що ви думаєте про Edge 40? Не про. Пишіть в коментарях. Мені телефон дуже сподобався. Я вважаю, що його точно можна купувати. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, ділимось відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Тут ви зараз бачите плашечки з іменами наших спонсорів і патреонівців. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу, тож я їм висловлюю величезну подяку за підтримку. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. До нових зустрічей і слава Україні!